як розміновувати сільськогосподарські угіддя, зокрема й в умовах весняної посівної, затвердили на засіданні національного органу з питань протимінної діяльності. Обстежити, а в разі необхідності розмінувати потрібно понад 471 тисячу гектарів, майже 471 тисячу гектарів, якщо бути точною, про це повідомила прес-служба Міністерства оборони. Як триває процес розмінування, про це говоримо з Олександром Хорунжим, речником Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, добрий день, слава Україні! Вітаю, слава Україні, героям слава! Розкажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про 471 тисячу гектарів от сільськогосподарські угіддя, при тих темпах розмінування, які є зараз, скільки може піти часу, щоб повністю очистити їх від тих вибухонебезпечних предметів, які залишили окупанти? Ну, у нас є загальна цифра, приблизно ми рахували, це щодо очищення наших всіх земель, це понад 10 років, напевно, може піти для того, щоб розмінувати всі території. Крім того, ми ще не знаємо, що там, на окупованих територіях. А я думаю, що там роботи для наших саперів, піротехніків дуже-дуже багато, тому що ворог замінував величезні території, будує фортифікаційні споруди. І процес не швидкий. Тим не менш, ми працюємо. І хочу сказати, що фактично лише за минулу добу ми знешкодили близько 400 одиниць вибухонебезпечних предметів і десь приблизно 40 гектарів території. Якщо спочатку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, то це понад 336 вибухонебезпечних предметів було ліквідовано і очищено понад 81 тисячу гектарів землі нашої. Пане Олександре, якщо ми говоримо от конкретно про поля, про ці посадки, які довкола полів, ну, словом, те, що зараз безпосередньо впливає на хід весняної посівної, які складнощі саме в процесі розмінування ось таких територій? Яким чином їх мінували російські загарбники? Абсолютно різний характер забруднення вибухонебезпечними предметами. Є поля, в яких менше вибухонебезпечних предметів, є середній ступінь, є високий ступінь. Саме отака от категоризація полів сільськогосподарського призначення якраз закладена у плані. І, звичайно, набагато швидше і простіше розміновувати поля з низькою ступінністю забруднення. Ну, наприклад, використовується в цьому плані матричний метод накладання відповідно економічної доцільності, наприклад, мають висівати на цій ділянці пшеницю, але поле дуже забруднене вибухонебезпечними предметами. Звичайно, обласні військові адміністрації, при яких є координаційні ради з відомств, будуть визначати нижчий ступень забрудненості і високу економічну доцільність. Для чого? Для того, щоб пришвидшити процес саме розмінування, для того, щоб вже почали засівати ділянки і потім поступово переходити до більш складних ділянок. Щодо саме вибухонебезпечних предметів, які ми знаходимо на полях, то це починаючи від протипіхотних мін, протитанкових мін, залишків ракет, залишків артснарядів, артснаряди, зокрема, касетні елементи боєприпасів і так далі, і так далі. Особливо, звичайно, найбільше забруднення йде там, де були позиції військ Російської Федерації. Угу. А от мета мінування, для чого вони це робили? Це для того, щоб не прийшла наша техніка, наша піхота? От поясніть, будь ласка, докладніше. Ой, буває по-різному. Ми інколи дивуємося, коли вони, наприклад, мінують лінії електропередач, коли мінуються газогони, водогони. Це фактично об'єкти критичної інфраструктури. Об'єкти, ну так, тут йдеться не про військових явно. Так, тобто тут взагалі не зрозуміло, напевно, щоб максимально нанести шкоду нашій державі, відповідно. І ми в першу чергу зараз підрозділи піротехнічні працюють саме для того, щоб очистити ці об'єкти від вибухонебезпечних предметів, дати людям світ, воду, газ, тому що є населені пункти, де ще немає і навіть світла, тому що дуже-дуже забруднені вибухонебезпечними предметами ділянки для того, щоб протягнути, наприклад, той же
Дріт потрібно прочистити під нею величезний, ну, зробити величезний обсяг роботи, очистити від ВНП, і далі вже пройдуть по ней там працівники ДТЕКу або Укренерго. Тому роботи дуже багато, але вона постійно проходить кожного дня, без вихідних працюють наші піротехніки, так. І дякуємо їм за це. Пане Олександре, ви пояснили механізм, як визначатимуть пріоритетність розмінування сільськогосподарських угідь. Якщо, наприклад, фермер хоче зробити, ну, пришвидшити цей процес, і там долучає, наприклад, приватні якісь компанії, на що тут варто звертати увагу, чи варто взагалі так робити? От які можуть бути ризики? Які приватні компанії можуть бути? Це оператори протимінної діяльності. У нас, окрім того, що до процесу розмінування полів будуть залучені, це піротехніки ДСНС, Збройних сил України, Національної гвардії, Держспецтрансслужби, Національної поліції України, ще й будуть оператори протимінної діяльності. Такі оператори мають бути сертифікованими. Тобто вони мають отримати сертифікат від органу сертифікації, який є при Міністерстві оборони або при ДСНС, і відповідно мати обладнання, мати техніку, мати відповідних навчених людей, тому що в першу чергу це як життя тих, хто буде проводити розмінування, так і тих, хто буде знаходитись поруч, зокрема, звичайних цивільних громадян. Тому вони можуть користуватися послугами операторів протимінної діяльності, але вони мають бути сертифікованими, і вимоги до них достатньо серйозні. Розкажіть ще, будь ласка, якщо у вас маєте цифри, просто щойно надійшла нам новина від Херсонської обласної військової адміністрації. Поблизу Великої Олександрівки на російській вибухівці підірвався мирний житель. Він натрапив на міну в лісосмузі і пораненого доправили до лікарні. І такі, на жаль, новини ми не просто там раз на день, ми впродовж дня по кілька таких новин зустрічаємо в стрічках. От які маємо зараз цифри щодо цивільних, щодо підриву на російських мінах? За останніми даними, понад 200 людей у нас з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації загинули від фактично від російських боєприпасів, від підриву на мінах, розтяжках, інших вибухонебезпечних предметах. Тому тут треба звернути увагу, особливо і аграріїв в тому числі, що те, що вони можуть проводити роботи самостійно на необстежених полях, це може бути дуже небезпечно. І я би не радив цього робити до того, поки не будуть очищені ділянки від вибухонебезпечних предметів. Це, зокрема, стосується деокупованих територій. Херсонщина, Харківщина, Чернігівщина, Київ і так далі, і так далі. Тому, і ще одне, до цивільних хотілося б звернутися. Важливо зараз не ходити ні в посадки, ні на поля, ні підходити до розбитої техніки, на водойми теж. Працюватися виключно асфальтованими дорогами і покриттям твердим, тому що території залишаються забрудненими, і особливо це стосується тих областей, які ми деокупували. Так. Пане Олександре, дякую за інформацію. Олександр Хорунжий, речник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми говорили про процес розмінування, зокрема, сільськогосподарських угідь в процесі посівної весняної, яку маємо зараз.